З нагоди Міжнародного дня мови, який щорічно відзначається 21 лютого, у Хмельницькому відбудеться прем'єрний показ документального фільму «Соловей співає, доки голос має». Це стрічка про українську мову, про її національні особливості та історію. Мова – це генетичний код нації. Всі говорили на русській мові. І я маю право там розмовляти на своїй мові. Питання української мови в нашій державі зараз дуже складне і болюче. Саме тому ми запросили в наше місто продюсерів, режисерів фільму «Соловей співає, поки голос має». Триває кінострічка 65 хвилин. Робота над фільмом зайняла кілька років. Зйомки відбувалися не лише в Україні, але й за кордоном. В основу автори брали ще, окрім загальних таких українських фактів про українську мову, наводили приклади, зокрема, про Ізраїль, про Білорусь, як ці народи відстоювали свою мову, як це теж їм в поколіннях нелегко давалося, як їх утісняли. Фільм показує стан української мови і в діаспорі, і як вона в нас відновлюється, як до неї відносяться, як мова переживає складний період ще зі старих часів, вже тисячі років. І наскільки вона потребує нашого вкладу для того, щоб вона існувала далі. Кінострічку створено громадською організацією «Всесвітній день вишиванки». Продюсерка та авторка ідеї Леся Воронюк, режисер-постановник Сергій Кримський, режисер монтажу Сергій Мартинов. У своєму творчому доробку автори мають ще один фільм «Скарб нації». Вони 3 роки тому відзняли ще один схожий до цього фільм, але про історію української вишивки, конкретно про історію української вишиванки, це «Скарб нації». Його ми минулого року дивилися до Дня вишиванки у Хмельницькому. А тепер хочемо запросити усіх хмельничан подивитися фільм про нашу рідну мову. Вони працюють власним колективом, не залучають там інших якихось телекомпаній. В них є власне на це все бачення, власні сценаристи, і вони дуже довго працюють безпосередньо над сценарним планом, шукають осіб, тому що це не актори, а це ті українці, які діляться своїми історіями. Переглянути фільм можна 17 лютого о 18 годині у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. На прем'єру приїде й сама авторка фільму Леся Воронюк. Буде сама авторка цього фільму, тому можна буде задати якісь питання, все, що цікавить по сценарію, можливо, по сюжетній лінії щось буде незрозуміло, або навпаки, висловити якісь слова подяки, вдячності, наштовхнути на якісь наступні пропозиції, тому що вони планують продовжувати таку свою діяльність патріотичну. Кажуть, що наша мова солов'їна, і правильно кажуть, але знаю, що можуть і такі часи настати, що наша мова навіть найменше соловейку не буде пам'ятати. Тому не потрібно покладатися тільки на солов'їв. Карина Нестер, Юрій Старушкін. Новини міста.